Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Джулія Мустард». Це відео – невеличка наша сімейна подорож до аквапарку. Старшій своїй донечці я пообіцяла з'їздити в аквапарк, якщо вона закінчить школу на відмінно. Донечка свою обіцянку виконала, 4 клас в мене відмінниця, і я почала шукати аквапарк. Я була впевнена, що вони є в Києві або Київській області, але через війну всі аквапарки закрились. Тож ми вирушили в Полтавську область в аквапарк Ріо. Як ми їхали, де на трасі смачно поїсти, як відпочити, це все буде у наступному відеоблозі. А це буде саме огляд аквапарку та готелю. Я заздалегідь забронювала номер, нас було 2 дорослих та 3 дітей, тож це був Family Room. Його вартість 4,5 тисячі гривень за ніч. Також ми додатково заплатили 1000 гривень за пізній виїзд. Ми повинні були виїхати з нашого номеру о 12 годині, але виїхали о 5. Зараз ви бачите огляд нашого номеру. Якщо б це був 1990 рік, це було б актуально, але це не прикольно зараз. Номер весь в золоті, торчать дроти, диван з однієї колекції, крісло з іншої. Виглядає це досить дивно, поєднання усіх стилей, які можливі. Враховуючи те, що на території готелю дитячий аквапарк, питання, навіщо по всьому номеру та, в принципі, по всьому готелю розвішані фотографії полуоголених дівчат. Стан сантехніки ви щойно побачили, ванна з однієї опери, туалет іншого кольору рожевий, умивальник взагалі чорний, дуже стара сантехніка, має неприємний запах і видно, що є цвіль. Що мені сподобалося, що є чисті халати та яка-не-яка декоративна косметика в ванній кімнаті. Наш номер був на першому поверсі, отже ми виходили одразу в аквапарк. Це як є великий плюс, що діти під контролем, ми їх бачимо, якщо потрібно зайти в туалет, це недалеко бігти, як і великий мінус, бо в день тебе під вікнами грає музика. І всім цікаво, що відбувається в тебе в номері. Тож всі будуть заглядати у ваші вікна. Ціни на відвідування аквапарку я опублікувала на початку відео, але ціна для проживаючих є трошки іншою. Це 300 гривень за вхід. Доросла дитина, немає різниці, ви платите 300 гривень. Басейном ви можете користуватись безкоштовно, а саме вхід на водні атракціони 300 гривень за день. В принципі, ціна дуже лояльна. Аквапарк невеликий, але шезлонгів на всіх вистачало, не дивлячись на те, що ми були у вихідні дні. Деякі басейни закриті, щось будується, щось ремонтується. На деяких горках були черги, на деяких ні. Одного дня вам буде достатньо, щоб накататись на всіх атракціонах в цьому аквапарку. Я хочу вам нагадати, що я квіткова фея. Я обожнюю квіти і в мене є свій квітковий магазин. Якщо ви хочете порадувати своїх близьких чудовим букетом, замовити квітковий майстер-клас, я буду рада вам в цьому допомогти. Всю інформацію я залишаю в описі під відео. Також я буду щиро вдячна вам за вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково пишіть коментарі, я буду відповідати. Ну і звісно, як для мами 3 дітей, для мене було важливий момент харчування в цьому готелі. Я не можу його рекомендувати, дуже дорого, зовсім не смачно. На відео зараз яєшня з беконом та сосисками за 500 гривень. І взагалі цей готель я не можу вам рекомендувати для відпочинку.